Харківська музична театральна бібліотека презентує дистанційний шоу-клас з ветенанки в рамках діяльності проєкту «Різнобарна Україна» та хобі-клубу «Створюючи красу» під назвою «Дерево життя». В нашій бібліотеці ми неодноразово проводили лекції та практичні заходи за темою ветенанки, а також виставки як під час лекцій, так і окремо. Серед популярних заходів до війни за цією темою варто згадати серпневий захід мистецтва ветенанки, теоретичну лекцію у листопаді «Знайомство з мистецтвом ветенанки в різних країнах» та шоу-клас «Квіткове розмаїття». А за темою ветенанки «Дерево життя» нас запрошували також з виїзними заходами до міста Полтави. А сьогодні ми розглянемо значення «Дерева життя» та навчимось робити симетричну ветенаночку за цим мотивом. Але спочатку варто зрозуміти, що ж таке ветенанка. У словниках можна знайти таке визначення – паперова вирізка з білого або кольорового паперу чи картону, що виконана ножицями, ножем, різаком, лезом або вівчарними ножицями. І якщо з усім з названого можна погодитись, то от з останнім є питання, бо якщо ви не бачили вівчарних ножиць – ось вони. Що можна доповнити? По-перше, найбільшим попитом у майстрів зараз користуються як інструменти для ветенання саме макетні ножі. І найбільш відома ветенкарка України Дар'я Альошкіна користується саме макетним ножем. У нас у березні минулого року був про неї окремий захід. І я знайомлюсь з її роботами постійно на заходах по ветенанці. Ветенанки з'явились на території України в оздобленні сільських хат, і тривалий час цей вид мистецтва вважався вимираючим. Проте майстриня зі Львова Дар'я Альошкіна знайшла новий спосіб привернути увагу до українського ремесла, створюючи ветенанки для сучасних інтер'єрів, громадських закладів та обкладинок для книжок. Ще для ветенання використовують канцелярські різаки та манікюрні ножиці. Хоча і медичний скальпель дуже крута для цього штука. Я вирізаю частіше за все манікюрними ножицями з заокругленими кінчиками. Також з'являються нові інструменти, як то фігурні дироколо-прибійники. І спочатку їх призначення було суто для оформлення краю виробів. Але тепер вони бувають різні за сюжетикою і певною мірою недооцінені ветенкарями. Ось на власному досвіді покажу, як може бути використаний прибійник при створенні ветенанки. Вони бувають різних розмірів. Власне, перелік інструментів великий, тож кожен може знайти собі зручний інструмент для ветенання та вирізки. Але повернемось до нашої теми «Дерево життя». Давайте згадаємо, що дерево життя є поширеним архетипом у багатьох світових міфологіях, релігійних та філософських традиціях. Для українців взагалі дуже притаманні символізм та метафори, і вони займають велике місце у житті, культурі та традиціях. Зокрема, все мистецтво насичене символізмом і метафоричністю, і таким чином відображає філософію, релігію і світогляд. І все це у тих символах та метафорах, що кодують глибокі знання і навіть мрії. Тож варто зазначити, що дерево життя – поширений оберіг народного мистецтва, і цей символ у вигляді дивовижного дерева чи пишної квіткової рослини в декорованому вазоні можна побачити не лише у ветенанці. У фольклорі, культурі та художній літературі розповідається про різні дерева життя, як часто стосуються безсмерті та родючості. Вони взяли свій початок у релігійній символіці. За словами професорки в галузі історії гуманітарних наук, старшої наукової співробітниці Інституту культури і мистецтва, нині відомого під назвою як Литовський інститут культурних досліджень Ельвіри Усачо-Вайте, типовим зображенням, збереженим у стародавній іконографії, є зображення двох симетричних фігур, які стоять один проти одного, з деревом, що стоїть посередині. Ці два персонажі можуть по-різному представляти правителів, богів і навіть божества та послідовника людини. Зображення світового дерева можна побачити на кераміці тепільської культури, а також на писанках. Ось навіть є збірки з купою зразків за деревом життя. Або у косівській кераміці, чи у ткацтві.
Дерево життя – це образна модель гармонійного поєднання Всесвіту та людини, яка знаменує три основи світу. Перший – це видимий та явний світ. Другий – духовний, який є уособленням потойбічного світу предків. А третій – світ правил та законів, звичаїв та обрядів, з якими ми живемо. Стовбур світового дерева символізує земне існування людей, а його пишна крона – місце життя богів. Вважається, що дерево життя не перестає квітнути, тому крону завжди прикрашають пишні барвісті квіти. Деякі з них уже зів'яли, деякі тільки розквітли, а інші чекають свого часу у пуп'янках. Кожна з квіток – розмаїття етапів людського життя. Стиглі плоди символізують підсумки людських діянь та звершень, а бруньки – майбутні покоління. Верхівку світового дерева зазвичай прикрашає квітка «Вогонь життя». У дерева є свій охоронець – птах, який символізує світову душу. Поруч з нею зображуються два світлих духи-охоронці у вигляді птахів. Іноді райські пташки можуть бути зображені внизу, біля стовбура, а коріння дерева є невмирущим, як і саме життя. Традиційно дерево зображується таким, що росте у вазі, чаші і виходить з неї. Так його коріння кріпиться і виростає з лона Всесвіту, який та чаша символізує. Але сьогодні ми спробуємо зробити простий варіант дерева життя у ветинанці. Я розповім про ті прийоми, що і сама користуюсь у своїх ветинанках. Перше, з чого ми почнемо, це зігнемо аркуш нашої майбутньої ветинанки навпіл. Бо намічати симетричну ветинанку ми будемо лише з однієї сторони і лише половину. Зазвичай намічається ніжна частина і загальна композиція, і напрямок малюнку. В нас дерево життя буде спрощеним у вигляді квіткової рослини, декорованому в вазоні. І верхівку, звичайно, прикрасить квітка «Вогонь життя». Принцип завжди схожий. Намічаємо половину зображення, спочатку загальними формами, потім більш уточнюючи прорізи і вирізаємо. Внутрішні прорізи для зручності ми можемо помічати лише контуром, а можемо закреслити олівце повністю. Все залежить від вашої зручності при витинанні. Я, наприклад, не люблю повністю затушовувати місце вирізу, бо потім руки забруднюються від олівця. Для зручності одразу зрізаємо зайві частини паперу. Починаємо витинати. Для зручності можна або змінювати положення ножиць, або повертати папір. Звертаю вашу увагу на те, що обрізки з витинанок іноді можна також використовувати. Наприклад, дірка від нашої центральної квітки може стати окремим квітковим елементом. А в цьому випадку ви бачите, як тло витинанки стало новою витинанкою. Після того, як витинанку вирізали, настає момент магії народження, коли з половинки зображення ви бачите загальну картину. Але ми на цьому не зупинимось і зробимо кольорові підложки. Можна зробити витинанку багатокольорною, коли усі елементи різного кольору. Але наша буде з підставними елементами з внутрішньої сторони. Ось, наприклад, підставимо рожевий колір під бокові квіти. Ми скористаємось одним з моїх улюблених прийомів – зубчатого тла підложки під квіти. Вирізаємо по краю рожевого кола зубчики і підставляємо під наші квіточки. Але перед тим підставляємо ще жовту серединку. Приклеюємо нашу серединку, ось так вона виглядає з виворотом. Приклеюємо рожеву частину. У центральну квітку також підставимо жовтеньке. Але, будь ласка, не використовуйте забагато клею, бо буде так хвилясто, як в нашому зразку.
Зробимо більш складну підложку і переріжемо дирочки у жовтому. Обрати краще контрастний колір. І ось так у нас вийшла краса. Хоча і це ще можна доробляти і доробляти. Наприклад, можна підставляти кольорові елементи як всередині, так і ззовні. Цікавим є прийом, коли елементи взаємодіють одне з одним. Наприклад, листочки плетають у горщики чи стовбури, на квіточці сидить метелик тощо. А ще цікаво може бути поєднання симетричної витинанки та асиметричної. Але про це ми вже поговоримо наступного разу. Дякую за увагу, спробуйте зробити витинанку і ви. І до зустрічі у новому огляді, підготовленому нашою бібліотекою.